Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні відео для мене самої буде теж цікаве, так як для вас, тому що я буду знімати розпаковку перший раз. Заказала в інтернеті троянди, ніколи раніше такого не робила, але якось натрапила в Ютубі на відео і подивилася, які ціни, які гарні саджанці прийшли, тому і вирішила собі заказати. О, це я на пошті провірила, тому що я переживала, що часом чи дійсно прийшло, чи ні. От, а далі розпаковку знімлю з вами. Можливо, комусь буде цікаво. Заказала я з сайту, який називається Долина Роз. Можливо, з вас хтось знає, але я ніколи ще не заказувала і зайшла до них. Дійсно, ціни дуже класні. Для мене це дуже низькі, тому що 50, 60, 70 гривень за троянди, де на інших сайтах набагато вищі ціни, тому я ризикнула і заказала. От, зараз ми з вами подивимося, що з того прийшло. Ну, на що то я вже дивилася, то досить таки великого розміру прийшли саджанці. От. Зараз з вами подивимося, тому що самі цікаво. Я їх відкрию і тоді покажу. Такі троянди я заказала, разом вийшло 270 гривень. Ну, і звичайно, що плюс доставка. От, за 5 троянд. Якщо вони дійсно класно приймуться, це досить класний бюджетний варіант. Можна сказати, повезло. От. Ось такі. На кожному є назва. Оце казино плетиста, Найт Авл плетиста. Це дві плетисти я заказала. От. Дві англійські. Це Принц, The Prince і Отелло. От. І одну чайну гібридну. Називається бойфренд. Так, заказувала з того, що вже було, тому що вже багато чого нема позицій. Не знаю, правда, чи зараз ці позиції є. От, тому що це давно вже в них такий, чи це розпродаж, чи це весняний розпродаж, чи це просто в них такі ціни завжди, я не знаю. От, то й повторюсь, заказувала з того, що є, і вибирала те, що в мене ще немає по кольорах, те, що мені припало до душі. Найбільше сподобалося. Бачу, де-не-де вже бруньки підуть, от гарно, ніби живі саджанці, гарна коренева система, волога. Вони в якійсь такій, ну, чи це глина, чи це не знаю навіть що, глина з якоюсь тирсою, чи що це таке. От, гарні великі корінці. От, можете побачити. От, ось таке. Гарно вже обрізані. Зараз кожну вам скажу. Так. Перша казино. Так, казино це плетиста троянда, такого жовтого лимонного кольору. У мене такої ще немає. На вигляд мені вона сподобалася, тому що листки гарні, темно-зелені, пише, що глянцеві, квіти великі, махрові, що навіть є запах, тому я вибрала її. Друга плетиста це Найт Авл. Це теж дуже класна плетиста троянда, такого фіолетового кольору всередині, жовтою серединкою. Пише, що квітки такі махрові, гарні, бархатні. Така необична троянда. От. Теж такої в мене нема, тому вирішила її заказати. Так, The Prince – це англійська троянда. Ну, наскільки я знаю, в мене ще англійських нема. Хіба ви бачили, то скажіть, яка з них. От. Це досить теж гарні великі квіти. Вони більше похожі до піоновидних квітів, тому з гарними квітками, такими пишними, великими. Такий гарний колір насичений, як бачите. От. Пише, що аромат теж насичений. Висота куща від 60 до 100 см. От. Бутони плотні, круглі, з багатьма листками. От. Я їх планую, оці англійську The Prince і Otello, поміняти з моїми, які я посадила осінню, тому що там буде гарніше, коли буде такий гарний великий кущ, а не з чайно-гібридних або з флорибунд. Коли буду садити, обов'язково вам покажу. І Otello, це теж англійська. От, теж пише, що кущ росте від метра до метра 20. Теж великі листки, теж мені сподобався колір, як бачите, такий гарний розовий, крайні листочки
квітки одного кольору, а серединка трошки світліша. От. Пише, що сильний колючий кущ із насищеним ароматом розового масла. Так що не знаю, подивимося з вами. Вибирала, кажеш, то, що є. Так, і остання троянда п'ята, це називається Boyfriend. Це вже йде з чайно-гібридних. Вона сама найдорожча, 70 гривень коштує. От теж дуже гарний колір мені сподобався, такий ніжний, ніжно-фіолетовий, не знаю, сиренєвий. От, це з чайно-гібридних, ще раз кажу. Я її теж заміню на одну з своїх, яка мені не підходить по розміру. От, вона досить такий великий, гарний кущ, від 80 до 1,20 м. Тому якось їх будемо садити. Не знаю, правда, коли, тому що в нас сьогодні просто настояща зима прийшла. Ось, подивіться, по краях сьогодні була ранком заметіль. Так що навіть не знаю, коли. Планувала сьогодні, але напевно, що не буду. Саджанці візьму, поставлю водичку з відром. Постоять. Думаю, нічого їм не станеться. От, отакі в мене була розпаковка. Перший раз. Кому сподобалось відео, підтримайте мене пальчиком вверх. Хто вже купляв на цьому сайті, поділіться своїм досвідом. Мені буде цікаво, чи дійсно гарно прижились, чи гарно цвітуть. От. Чи, можливо, у вас такі самі сорти є, як я заказала. Тому буду дуже рада навіть подивитися фотографію. Тому всім па-па!